Ввечері 23 лютого чартерним рейсом Борис Філатов, Геннадій Корбан та Олена Васильченко прилетіли до Дніпропетровська з Ізраїлю. В аеропорті їх зустрічали журналісти та активісти «Удару». Бізнесмени не приховують радості від повернення до батьківщини та через події, що відбулися в Україні за останні кілька днів. Борис Філатов каже, основна причина їхнього від'їзду за кордон – політичні переслідування. Історії в них різні, проте дуже схожі. Бізнесмени наголошують, влада намагалася звинуватити їх в організації та фінансуванні акції протесту біля Дніпропетровської обладміністрації 26 січня. У них не було ні показань, ні якихось документів, ні доказательств, ні розмов о тому, що ми до цього причастні. Вони вирішили просто-напросто нас починати заганяти по паралельному уголовному ділу. Це уголовне діло по вбивству нашого партнера. Це наша боль. Вони його не розслідують. І після того, як нас всіх вызвали по этому делу на одно и то же время к одному и тому же следователю. То есть мы просто поняли, что нас берут в заложники. Более того, нам об этом сообщили. В Олени Васильченко, голови Дніпропетровського «Удару», своя історія. Після подій 26 січня, коли правоохоронці почали затримувати людей без жодних підстав, вона із активістами та нардепом від «Удару» Сергієм Капліним намагалися допомогти затриманим. Об'їздили відділки міліції, просили віддати людей на поруки. Невдовзі біля її будинку почали чергувати тітушки. Олену викликали на допити в прокуратуру та обшукали квартиру батьків. Звинувачували у масових заворушеннях. Моя мать пожила жінка, я не живу у матері більше 25 лет. И когда к ней вломились домой, порядка 7 человек, показали ей какую-то бумажку на обыск и начали рыскать по квартире матери, рассказывать, что у нее дочка экстремистка. Питань, каже Борис Філатов, до представників місцевої влади та силових структур накопичилося багато. Отримати відповіді треба найближчим часом, тому одразу почнуть створювати громадську комісію з розслідування неправомірного застосування сили при розгоні мирного мітингу 26 січня. І кожен із сотрудників правоохоронних органів, а також должностных лиц, органов власти, начиная с вице-премьера Вилкула, который давал команды, и мы точно это знаем, должен понести за это ответственность. Також Борис Філатов та Олена Васильченка наголосили, що від їхнього імені прес-служба партії регіонів в мас-медіа розповсюджували фальшиві заяви щодо їхнього негативного ставлення до Віталія Кличка та Рената Ахметова. Натомість ізраїльські політики, каже бізнесмен, ілюзій щодо подій в Україні не мали та запропонували підтримку. Я щаслив, що я вернувся домой. Я вернувся в совершенно другую страну. Сейчас во всей стране, вот в такой ситуации, которая произошла, будет действительно большой национальный и эмоциональный подъем, который, естественно, поднимет и сознание, и гордость, и экономику, и улучшит нашу с вами жизнь. Анна Вернігорова, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.